Спілкувалися з мешканцями, сперечалися та говорили про гроші. Івано-Франківські міські обранці розпочали свою 54-ту сесію. Зокрема, за підсумками першого кварталу вирішили переглянути бюджет. Збільшили видатки на оздоровлення дітей в розмірі 300 тисяч гривень. Таку ж суму передбачили на встановлення в місті камер відеоспостереження, аби допомогти міліції краще справлятися зі своїми обов'язками. Провайдери безкоштовно змогли це підключити в мережу, завести це на чергову частину міліції, десь дати можливість міліції оперативніше розкривати злочин. Це стосується крадіжок комунального майна, так і стосується крадіжок майна громадян. У міськраді кажуть, головне завдання нині в умовах непростої економічної ситуації – це втримати міську господарку на рівні минулого року. Зі слів голови бюджетної комісії, поки це робити вдається. Що і всі наявні вільні ресурси ми скеровуємо про те, щоб втримувати обсяг фінансування і забезпечити всім необхідне в першу чергу освіту, дошкільну освіту, соціальні заклади тощо. Окрім того, ми і надалі продовжуємо реалізовувати наш пріоритет – це є ремонт доріг. Згадали депутати і про пільги для медичних закладів. Зокрема, Світлана Оришко запропонувала звільнити хоспіс від земельного податку. У мене є пропозиція, якщо ми звільняємо меморіальні парки, відповідно, ботанічні сади і дендропарки, що ми ще прописали, тим більше, що вже в Верховній Раді є такий законопроект, який в другому читанні прийнятий, щодо звільнення від сплати земельного податку об'єкти соціально-медичного спрямування. Ну, зокрема, ми не можемо прописати хоспіс і, відповідно, внести, що це є соціально-медичні заклади. Втім, таку пропозицію міські обранці не підтримали, адже, на їхню думку, таким становищем можуть зловживати інші заклади. Натомість запропонували компенсувати хоспісу плату за земельний податок за рахунок субвенцій з обласного бюджету. До речі, наступного разу депутати міськради зберуться в рамках другого пленарного засідання, яке відбудеться за тиждень.